Ось так виглядає порушення закону України одним з кандидатів у президенти. Ані інформації про тираж, ані про видавництво. А це ще тільки початок передвиборчої кампанії. Та чи знають інші кандидати, що повинно бути на агітаційному білборді? Зараз перевіримо. Борди Тимошенко чи не на кожному кроці. Їхня кількість візуально більша за інші. А от банерів Олега Ляшка хоч менше, проте вони теж без необхідної інформації. Так само немає ані даних про тираж, ані про типографію. Політологи говорять, це порушення. І відповідати за нього має кандидат в президенти. На от цих рекламних плакатах повинні бути обов'язково указані ключові характеристики. Хто це, хто заказчик, хто відповідальний. Вплоть до того, що, допустим, Центральна избирательная комиссия она всегда имеет право проверить финансирование и количество бордов, которые были тем или иным кандидатом задействованы. Проте також не забуваємо і про приховану агітацію, як от банери «Слуга народу». Політологи називають такий прийом зомбуванням. Перший метод агітації, що більшість кандидатів почала використовувати борди і публічну агітацію ще до старту самої виборчої кампанії. І замість того, щоб робити, йти до виборця, щоб робити інтелектуальні програми, вони почали просто зомбувати населення. І ось цей фейс-парад, от він якраз таки багато в чому спотворює і інтелектуально збіднює саму виборчу кампанію. Проте є білборди з усією необхідною інформацією, як от реклама Анатолія Гриценка та Андрія Садового. Тим часом соціологи говорять, криворіжці негативно ставляться до політичної агітації на білбордах і вважають це марнотратством з боку політиків. Центр політичної аналітики проводив опитування щодо ставлення криворіжців до політичної реклами на бордах. Більшість опитаних запевнили, що політичній рекламі не вірять, а до бордів ставляться негативно. Метою такої реклами є вплив на виборців на вербальному та емоційному рівні. Слід зауважити, що вартість кожного борду коливається від 2,5 до 8 тисяч гривень, а з моменту попереднього опитування реклами в нашому місті стало в рази більше. Відзначу, милуватися обличчям політиків в Криворіжці будуть до 30 березня. За добу до виборів будь-яка політична реклама заборонена. Артем Нолан, Віктор Зубченко, Перший міський.